Привіт всім, друзі! Сьогодні у нас на огляді бездротовий мікрофон Boya. Це компактний мікрофон з передавачем для вашого смартфону, для того, щоб знімати більш якісні відео з гарним звуком. І так, що ми маємо? Це у нас пак з одним мікрофоном. Тут у нас є передавач і сам мікрофон. Модель називається BY-V10. Також є інші моделі. Цей мікрофон іде з 3 типами роз'єму для смартфонів. Це для iPhone Lightning, Type-C і microUSB для більш старих смартфонів. У мене V10 версія, це для Type-C роз'єму. Так, цей мікрофон у нас не досить дорогий. Брав я його десь за 600-700 гривень. Вийшов він мені. Довелось трошки почекати з Аліекспресу, але в принципі дійшов і вже гаразд. Так, що ми маємо? Ми маємо ось такий мікрофон. В ньому є функція шумодаву. Сразу же ви можете ввімкнути, якщо десь якийсь шум автотранспорту, вітру або ще щось. І вмикнувши цю функцію, він буде давити всі сторонні шуми, крім вашого голосу. Але це гарна функція для тих, хто не вміє редагувати відео. Але я раджу не користуватись нею, а використовувати шумодав вже на постпродакшені, в самій програмі, де ви монтуєте, будь то Adobe Premiere або CapCut. Ну, хто вже як робить, це вже таке діло. Так, ось така у нас упаковочка. Тут у нас позаду написано Type-C, дистанція роботи до 50 метрів, 9 годин. Ну, все, в принципі, Noise Reduction, автоматичне налаштування. Все стандартно. Так, розпакуємо і подивимось, що у нас там. Є більш дешеві мікрофони, але Boya дуже гарна контора. Так, що ми маємо? Ми маємо тут ось таку бумажку. Це гарантійка китайська, вона нам не потрібна. Так, силікагель, кабель для зарядки Type-C. Ось такий от мікрофончик. Плівочку можна зразу зняти, не потрібна вона. Коробочку її. Так, ось так виглядає мікрофон. Тут є 2 клавіші, вмикнути і Noise Reduction, шумодав. Є також кліпса, яка повертається в різні сторони. Досить удобно. Як ви збираєтесь його кріпити, направити, повернути. Ну, гарна кліпса, яку можна виставити так, як вам потрібно. Так, все. Тут індикатор, який світиться, наскільки я пам'ятаю, синім при звичайній роботі і зеленим, коли ви вмикаєте Noise Reduction. Так, тут у нас ось така ватрушка і ось самі отвори під мікрофон. Так, можна купити ватрушку якусь пухнасту для вулиці, для вітру, але ми зараз перевіримо, як ця працює. Є невеликий вітерець і зараз послухаємо. Так, і ось такий передавач. Передавач невеликий, пластик зроблено досить якісно. Все, маркування у нас є. І Type-C роз'єм для того, щоб одночасно і користуватись мікрофоном, і заряджати свій телефон. Все продумано, все надійно. Бачив я мікрофончики інших фірм, ну, так званих ноунеймів. Не можу сказати, що вони трошки гірші виконані, але вважаю, що Boya дуже якісно займається виготовленням цих мікрофонів. Зараз ми що зробимо? Зараз ми підключимо його прямо на ходу
і щоб ви послухали звук з мікрофону. Це я зараз записую через мікрофон, який у нас монтований в телефон, смартфон. Під'єднаю наш передавач і буду говорити в цей мікрофон. І ми подивимось, як зміниться звук. Так, під'єднуємо. Вмикаємо. Засвітився він синім. Все. Наш мікрофон, петелька вже працює. Я думаю, ви можете оцінити, який звук, якість його. Зараз я його тримаю перед собою в 10 см. І ось я його повісив собі на футболку і розмовляю вперед. Якість звуку, в принципі, нормальна, я думаю. Бо я дивився багато оглядів і звук з цього мікрофону був дуже якісним. Все, відмикнули ми мікрофон і говоримо далі в мікрофон смартфона. Зараз заморгав у нас синій та червоний, це він шукає передавач. Якщо ви ввімкнете функцію при підключенні Noise Reduction, він засвітиться зеленим кольором, тим самим вам дасть зрозуміти, що робить шумодав. Ось така от у нас покупочка. Будемо користуватись. Дальність роботи цього мікрофона я перевіряв вже. І скажу так, бачив огляди, де люди на вулиці, на повітрі відходять майже на 50 метрів і звук ніяк не змінюється, все працює гарно. Я ж перевіряв його в звичайній квартирі, в панельці. Це було три стіни бетонні і в принципі звук ніяк не змінився. Все працює гарно. Мікрофоном задоволений. Сподіваюсь, він себе дуже якісно проявить в роботі. Ну, а далі, якщо щось виникне з ним не так, я розкажу в наступних відео. Вам дуже рекомендую до покупки саме цей мікрофон. Посилання, де його я придбав, я залишу в описі. Ви зможете перейти і подивитись, вибрати, якщо вам такий потрібний. Але мікрофон перевірений, недорогий і досить якісний. Для тих, хто не займається редагуванням відео, є шумодав встроєний. Це для блогерів, які знімають в місті, де шум автотранспорту, це досить прикольна функція. Все. Ось такий у нас огляд. Такий от у нас мікрофончик. Дуже гарний мікрофон. Мені подобається і сподіваюсь, він принесе мені користь. Все. Хто хотів побачити і почути, як звучить цей мікрофон, побачив і почув. Все, що бачив, розказав. Підключається до смартфону автоматично, все налаштовується автоматично, ніяких маніпуляцій не потрібно. Так, і ще досить важливий момент. Цей мікрофон працює з вбудованим софтом смартфонів для камер, бо є деякі мікрофони, які працюють тільки зі сторонніми якимись програмами, потрібно вибирати істочник звуку і так далі. У мене смартфон Xiaomi, підключаю в Type-C і автоматично все налаштувалось. Автоматично переходить в режим запису з мікрофона і все працює. Для того, хто сумнівався, це така інформація. Все, друзі, всім пока. Рекомендую цей мікрофон. Всім до нових зустрічей. Па-па.